Майже 98 тисяч прикарпатців, які отримують субсидію, заборгували за доставку газу 16,5 мільйонів гривень. Наразі Івано-Франківськ газ не застосовує штрафні санкції за прострочення оплати. Також боржникам не припинили поставку газу. Однак після завершення карантину подачу газу припинять, а справи передадуть до суду. Також боржники можуть залишитись без субсидій. Ці списки вже опрацьовані. На сьогоднішній день субсидії на наступний сезон призначені. Але ті споживачі, які на сьогоднішній день боргують, є в зоні ризику того, що у жовтні місяці, коли вони будуть аналізувати, чи отримали вони субсидію, можуть опинитися в ситуації, що субсидії їм надаватися не будуть. У субсидії на наступний сезон через заборгованість більше 3 місяців вже було відмовлено майже 5 тисячам прикарпатцям. Та боргують не лише субсиденти. Прикарпатці не платять і за розподіл газу. Таких майже 300 тисяч. Якщо ця заборгованість перевищувала 340 гривень, тоді субсидія не призначалася. Люди, які мали таку заборгованість, яким не призначено субсидії, до 1 липня мали можливість погасити цю заборгованість, і їм було призначено субсидії з початку сезону, тобто з 1 травня. А хто не заплатив, то ще вони мають можливість укласти договори реструктуризації. Ще 70 тисяч власників газифікованих домоволодінь Івано-Франківщини за розподіл газу цьогоріч не платили ще жодного разу. Борг за розподіл газу складає 58 мільйонів гривень. З такими категоріями споживачів ми вже активно починаємо працювати в плані передачі справ до суду. Для того, щоб не відбулося якоїсь неприємності для людини, коли їй надійдуть документи з передачею до суду. Просимо також до нас звернутися, звіритись, розрахуватись, чи при необхідності знову ж таки реструктуризувати свою заборгованість. В Івано-Франківськ газі стверджують, ці кошти вкрай необхідні для підготовки до опалювального сезону та забезпечення безперебійної доставки газу. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».